Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими. І ми хочемо допомогти вам у пошуках. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані. Допомога.ua.info або на нашу електронну пошту «шукаю@ukrnet.ua». Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо. До нас звернулася мешканка селища Гостомель, це на Київщині, звати її Марія Новікова. Вона вже понад 3 місяці розшукує свою рідну сестру Поліну Федорівну Роженок, 1949 року народження. Зв'язок з нею урвався десь через тиждень після початку війни. Відомо, що Поліні Федорівні вдалося евакуюватися з Гостомеля. Це було 10 березня, а саме в той час там тривали запеклі бої. Однак подальша її доля невідома. Ось у цьому будинку, де майже не залишилося вцілілих шибок, до війни жила 73-річна Поліна Роженок. Як почалася війна, вона була в обосховищі. А потім 10-го евакуювалися і неізвісно де. Марія Федорівна показує радісні фото зі свого сімейного альбому і згадує, якими щасливими вони були з сестрою, доки в їхнє спокійне життя не увірвалася війна. У посередині моя сестра справляли моє 50-ліття. Сестра теж. Протягом 2 тижнів Поліна Федорівна ховалася з сусідами в бомбосховищі, адже Гостомель тоді був під постійними обстрілами ворожої авіації. Разом із нею ховалася від вибухів і дружина її брата Клавдія Іванівна. В Бучанській колонії бомбосховищі ми пробули там 14 днів. У нас от було таке, що ми не могли вийти, навіть того так вискочив з бомбосховища, то на світ трошки по це, то, а так в основному сиділи там у всьому. І 10-го числа вона прийшла утром, як ми знову почали збиратися на евакуацію, вона знову забралася і пішла додому. І з тих пір я її більше не бачив. А 10 березня, коли у селищі почалася масова евакуація, Поліні Федорівні вдалося виїхати на рятівному автобусі до села Білогородка. Її бачили знайомі в Білогородці, говорили, що вона в Білогородці вилазила з автобуса, прохажувалася. Потім знайомі з її дому ж бачили на железнодорожному вокзалі. А це Надія Глубіцька, сусідка Поліни Федорівни. Саме вона ввечері 10 березня бачила Поліну Федорівну Роженок на залізничному вокзалі в Києві. Ми так до ранку сиділи. Ну, коли дивляться, кажуть до мене діти: «Дивіть, мамо, хто йде». Дивлюся, Поля, Поліна йде. З тим кульочок в неї такий біленький. Нічого там, він не сильно був заповнений, той кульочок, і з палочкою. І після того Поліну Федорівну вже ніхто зі знайомих не бачив. Свій телефон вона забула вдома, коли поспіхом збиралася виїжджати. Тепер її рідні звертаються до всіх небайдужих з проханням допомогти розшукати жінку, яка так несподівано зникла. Вона завжди ходила, така курточка в неї, березового цвіту. І вічно вона в красному платочку ходила. В неї завжди платочок красний. І вона з палочкою ходила. В неї тільки пальці, ревматизм, мабуть, покручені пальці в неї. Сім'я вірить, що Поліна Федорівна жива і здорова, і всі з нетерпінням чекають на її повернення додому. Прошу вас, допоможіть нам в розшуку. Давайте разом спробуємо розшукати Поліну Федорівну Роженок. Якщо ви впізнали жінку на цьому фото, якщо вам буде щось відомо про її місце перебування, напишіть, будь ласка, на нашу електронну пошту «шукаю@ukrnet.ua». Ми йдемо далі, і наш наступний пошук по фотографії. Отже, до нашої редакції звернулася Аліна Царьова, яка, рятуючись від війни, виїхала за кордон до Польщі. Вона розшукує свого друга, 34-річного Руслана Саїдова. Чоловік має подвійне громадянство – України і Таджикистану. До війни він багато років працював адвокатом, жив у Святошинському районі Києва на бульварі Кольцова. 7 червня Руслан вилетів з Душанбе у Стамбул, звідти в Кишинів і вже з Молдови повернувся в Україну.
Увечері 8 червня Руслан приїхав автобусом з міста Чернівці до Ужгорода. Він планував добиратися до Києва або громадським транспортом, або ж попутками. О 22:30 Руслан востаннє вийшов на зв'язок з Аліною і після цього безслідно зник. Придивіться, будь ласка, уважно до цієї фотокартки. Якщо ви десь бачили Руслана, якщо вам, бодай, щось відомо про його місце перебування, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту «шукаю@ukrnet». Бачите, що наробила ця клята війна. Тисячі людей шукають своїх рідних по всій країні. Зараз з нами на відеозв'язку Ірина Сіренко з Харкова. Ірино, скажіть, будь ласка, кого ви розшукуєте? Я іщу свою маму, Нікому Надіжду Олександровну, 1949 року народження. Їй було повних 72 роки. Пропала вона 19 марта. Утром вийшла винести мусор і не вернулась. Проживала по адресу Фанвізіна. Куди вона могла піти чи поїхати? У вас є якісь варіанти? Ми подумали, що вона пішла в аптеку, тому що з початку війни вона не могла купити собі своє лікарство, яке п'є кожне утро. Ельтероксин, гормональний препарат. Были перебои, ну, как все помнят, и очереди в аптеках, и мало что можно было приобрести в аптеке. А на тот момент до нас дошла информация, что привезли в Харьков гуманитарку, в том числе ее препарат, эльтероксин. Поэтому заранее, заведомо, был у нас разговор, что как-нибудь нужно будет посвятить этому утро, занять несколько аптек очереди и, может быть, где-то попытаться купить. Поэтому мы подумали, мы сразу не... стали паниковать, мы подумали, что она пошла вносить мусор и пошла где-то стоять в очереди в аптеке, пока мы не увидели, что сумка с кошельком, с документами, с телефоном осталась в коридоре. Скажи, будь ласка, а вы проверяли ей телефон? От с кем она спілкувалася останнім часом? Мы с маминого телефона начали звонить ее знакомым коллегам, с кем, ну, слышали от нее имена, да, начали звонить знакомым, может быть, как-то можно было бы проверить. Может быть, она пошла на работу. Она говорила, что переживала за собачку, которая там осталась во дворе. Ну, мы думали, ну, мало ли, ну, вдруг она пошла там проверить, как рабочее место. Ну, в общем, и такую как бы версию мы рассматривали. Вот. Ну, вот тому, кому дозвонились и знакомы, сказали, нет, это исключено, там все закрыто. Собачку пришла, забрала работница, еще буквально в первые дни войны. Коли ви зрозуміли, що сталася біда? Ну, всю ночь, когда она не прийшла до комендантского часа, мы звонили 103, разыскивали ее через скорую помощь, утром подали заявление в полицию, и потом начали мы с мужем спасательные поиски. Мы объездили все больницы города Харькова, все хосписы, все морги. На Дмитриевскую центральную вот морг мы ездили каждые 3 дня. Так как там объявление на тот момент повесили, что больше 3 суток трупы не хранят. Ну, чтобы не пропустить, поэтому мы приезжали каждые 3 дня, там уже нас ребята знали. Нигде ни в списках, ни в живых, ни в мертвых мы ее не нашли. Мы очень верим в то, что она жива и с ней все в порядке. Очень ждем, и мы верим, что она найдется, жива и здорова. Пожалуйста, не оставайтесь равнодушными. Так, не будьте байдужими. І я знову звертаюся до кожного з вас. Будь ласка, придивіться до фотографії. Це Надія Олександрівна Нерівна. Вона носить окуляри. На зріст жінка невисока, 1,55 м. Середньої статури, шатенка. В момент зникнення вона була одягнена в чорну куртку, яка внизу розшита рожевими квітами. Також на ній були темно-сірі штани, чорні черевики і чорний фетровий берет. Наша електронна пошта «шукаю@ukrnet». Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Тут у нас іще одне відеозвернення від Євгенії Шепелюк. Вона розшукує свого колишнього чоловіка, який мешкав на Херсонщині. Давайте разом уважно подивимося це відео. Звати Євгенія, я шукаю батька своїх дітей. Малець Ярослав Станіславович. 90-го року народження, мешкає в місті Борислав. Все було гаразд, до 9 квітня нічого не передбачало біди. Просто вийшов на зустріч з друзями, хотів зустрітися, але зник на вулицях і так і не зустрівся ні з друзями, ніхто не знає про те, де він дівся. Він останній раз подзвонив на
речі того ж дня до матері, вже він повідомив про те, що він знаходиться в полоні у окупантів, і все, і більше інформації ніяк не додав. Його мати зверталася на допомогу окупантів, і запропонували написати заяву, і повідомили, щоб приїхали до Нової Капусти. Що начебто він може бути там. Якщо заявою, то його повинні відпустити. Але вона туди прийшла, їй сказали ще почекати, наступного разу приїхати. Вона приїхала наступного разу, але відомо, що його там взагалі немає. І не знаю, де він, і його там не немає. Хоча перший раз казали, що начебто він є. Також навіть їздили на упізнання трупів, але його не впізнали там. І взагалі жодної інформації. Це як зник зв'язок 9 квітня, жодної інформації не поступало. Про його місце знаходження, чи взагалі він живий, чи не живий, чи в полоні він, чи не в полоні, абсолютно ніякої інформації. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією, повідомте про місце знаходження. Придивіться, будь ласка, уважно ще раз до цього фотознімка. Це Ярослав Станіславович Малець, 1990 року народження. У чоловіка на руці є татуювання. Якщо хтось із вас знає його місце перебування, напишіть нам, будь ласка. Наша електронна пошта зараз на екрані. Шукаю собачка Укрнет. Ми тут часто говоримо про Маріуполь і зрозуміло, чому. І от сьогодні знову про це багатостраждальне місто. Точніше, про віру, надію і терпіння, які допомагають шукати і знаходити рідних, навіть у такому жахітті, яке довелося пережити мешканцям Маріуполя. Громадянка Ізраїлю Тетяна Голдін 2,5 місяці намагалася розшукати там свою маму, і їй це вдалося. Дивіться. Пожалуйста, люди добрые, у нас нет электричества, у нас нечего есть, у нас нет ничего, медикаментов, ничего нет. Це відео в одному із пабліків побачила мешканка Ізраїлю Тетяна Голдін. Серед руїн у сльозах її мама, 66-річна Людмила Амелькіна. З нею Тетяна втратила зв'язок ще на початку березня, коли місто почали інтенсивно обстрілювати російські війська. Людмила мешкала у приватному будинку неподалік від драмтеатру. Його розбомбили, як і будинок пенсіонерки. Отакий ужас. От такий ужас. Даже в дом. Ну що заходить в дом, коли все, ой-ой-ой, все, нічого нет. Я надіялась, думала, хоча б щось. Жодних новин про маму, окрім цих 16 секунд на відео. Тетяна щодня чекала бодай на якусь звістку. Вона просила людей перевіряти бомбосховища, шукала волонтерів і записувала відео. Адже вона побачила, мама жива. Обращаюсь ко всім, хто, може бути, її бачив. Ко всім, хто, може бути, знає, де вона. Люба інформація, буду вам дуже благодарна. Амелькіна Людмила Петровна, город Маріуполь. На прохання Тетяни відгукнулися представники муніципалітету із ізраїльського міста Ашдод. Вони зв'язалися з Міністерством закордонних справ, аби там допомогли з пошуком та евакуацією жінки. І от нарешті, через 2,5 місяці мама і дочка зустрілись. Зустріч була така, що просто обнялись і ридали. Почувствовать в своих руках, и с этого момента как бы, пришло некоторое осознание, что мама жива, и это огромнейшее чудо. Вже тут, в Ізраїлі, Людмила розповіла, як одного дня на свій страх і ризик вскочила в свою дивом вцілілу автівку і почала вибиратися з міста. Я взяла 6 чоловік ще з собою, і починались поля. Конечно, там было много техники, разбитой, сгоревшей, мины были, было огорожено обыкновенными ветками, вот так и написано, что мины. Слава Богу, мы доехали, бензина было мало у меня, я доехала 35 километров от города. І досі гуркіт дверей і салюти нагадують Людмилі автоматні черги та вибухи. Вона потроху відходить від пережитого і молиться за мир. А ще дякує усім, хто допомагав їй вижити і зустрітися з дочкою. Це так чудово, коли
рідні люди просто можуть обняти одне одного. Нехай же таких щасливих зустрічей щонедень більшає. А поки у нас війна, ми шукаємо людей. Ми шукаємо, бо не можемо інакше. Наш сайт допомогаua.info, наша електронна пошта шукаєсобачка.укрнет. Шукаю тебе в ефірі щовівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.